Ну, я вірю тільки в ситуацію, коли кожен буде готовий захистити нашу землю, у нас є шанс виграти противника, який набагато переважає нас силою і зброєю. А ну, ризики зараз повномасштабного вторгнення або продовження гібридної війни, вони досить високі. Мені складно сказати, я восьмий рік живу з думкою про те, що поки ми не дамо Російській Федерації по морді добре, вони до нас не відчепляться. Тому що вони завжди добивають слабких. Якщо ми не будемо чинити спротив, то ця навала буде нас довше тримати.